Вищу лігу Ніжинського району очолюють команди з Носівщини. В Лихачові місцевий «Маяк» приймав «Кристал» з Носівки. Команди виходили на гру лідерами і обидві були налаштовані на перемогу. Зараз ми займаємо перше місце. У нас із цієї команди, яку ми сьогодні гуляємо, Лихачів «Маяк», де по 9 очей, але по різниці забитих пропущених ми йдемо на першому місці. Принциповість протистояння відзначили і тренер суперників, і керівник дитячо-юнацької спортивної школи «Носівки», який дав початок футбольного життя більшості гравців на полі. «Носівський «Кристал», яку внов створили, це Баришевич Сергій Вікторович, це за підтримки його, ця команда зараз участвує. Лихачів і Носівка – це, так сказати, спокон віков, вони такі, ну, село Лихачів спортивних, футбольних, і Носівка. І у нас постійно йдуть такі спарінг-ігри, так що це команда, ну, сьогодні, так сказати, це йде не за три очка, а це за шість очей йде грати. Команда Носівського «Кристала», вона зараз на рівні, дуже прекрасно організована в усіх лініях. Чесно говоря, я знав, що це наш день, як хазяїв, ми готувалися. Нове дихання «Кристалу» дав його спонсор – депутат Чернігівської обласної ради і директор агрофірми «Іржавецька» Сергій Баришовець. Саме за його підтримки команда зараз має новеньку форму, м'ячі, іншу футбольну амуніцію та можливість виїздити на матчі. Я завжди був прихильником розвитку футболу і грав за команду «Іржавця» ще тоді, як був студентом. Ну і зараз, будучи директором агрофірми, вирішив підтримувати команду. У нас дітей багато, які бажають займатися і футболом, і волейболом, і на секції різні, на боротьбу бажають ходити, але все опирається в фінансування. Ну, ми думаємо, що з тим, що у нас створена громада, у нас буде більше коштів для розвитку. Щодо самої гри, то перший тайм був доволі спокійним і проходив в рівній боротьбі. А ось у другому команди розійшлись. Точніше, прибавив обертів «Кристал», який забив ще три м'ячі, довівши рахунок до розгромного – 4-0. Далі безнадія «Маяка» з допомогою головного арбітра матчу Анатолія Мороза з Козельця почала танути. Призначений пенальті, автогол і чисто забитий м'яч дозволили лихівчанам скоротити відставання до мінімуму – 4-3. На більше їх не вистачило. «Кристал» з Носівки – одноосібний лідер, в амбітних планах якого у наступному сезоні грати в чемпіонаті області.